Я онук шахтарян, український філолог, батько і побратим. Народився на Донбасі. Донбас для мене – це природа, поєднання териконів, промисловості і просто божественних краєвидів з степом, невеличкими гаями, ярами. Де ми з дідом рибалили, де в дитинстві катався з териконів. Коли почалась війна, я став військовим, пішов добровольцем. Зі мною на війні була вся Україна. Ось єдина соборна Україна, яку я вперше якраз зустрів на війні. Від тракториста чи механізатора з найвіддаленішого села до програмістів, журналістів, мерів міст. А моє поранення і лікування вже позаду. Але Донбас – ні. Той вигук «Слава Україні», те гасло, яке стало вже дуже банальним на мирній території, воно тут має значення. На контрасті, в порівнянні, відчувається, за що можна цінити особливо незалежність цю свободу, яку ми зберегли для України. Люди, які на незалежній українській території, користуються таким класним благом, як свобода слова, а там постійно озираються. Моя незалежність – це моя свобода. І вона в мене в крові, як і в кожного українця.